робимо планету зеленішою, а дітей щасливішими. Вихідними команда телекомпанії «Перший Західний» і «Радіо Перше» вирушили у Карпати, аби разом з дітлахами з дитячого будинку «Мрія» висадити дерева. Бескидське лісництво. Працівники телерадіокомпанії «Перший Західний» зустрілися з мешканцями дитячого будинку «Мрія» і на декілька годин стали однією командою. Під наглядом лісівників телевізійники, радійники, діти садили сосни, а ще розкішні тюльпанові дерева. Всі ці саджанці будуть основою нового парку героїв, який організували лісівники, аби вшановувати пам'ять наших військових. Минулого року ми посадили тут більше 50 дерев декоративних, і сьогодні ми його доповнили ще 33 дерева. Це така буде згадка, яка буде протягом 100 років тут. Тобто ці дерева будуть рости там 50, 60, 70 до 100 років тут будуть рости. Тож дітки та медійники завзято беруть лопати, витягують деревця з горщиків, просипають коріння ґрунтом. Так, щоб ялиниці було добре, щоб ялиниці було м'яко. Правда, Лілічка? Притоптують землю, а завершує процес команда поливальників. Навіть такий маленький вікенд в горах для діток щастя, кажуть вихователі і волонтери. Ми розуміємо, що це діти, які мають легкі ментальні відхилення, і їм це потрібно як повітря, тому що коли почалася широкомасштабна війна, діти були дуже занепокоєні постійними тривогами, і їм потрібен такий релакс і саме зміна місця. А на пам'ять про цю добру справу маємо світлину. Ми прийшли, поставили в ямку ялиночку, засипали землею і полили. Гори побачу, садили дерева. Мені подобається робити добро. Я дала ім'я кожному своєму дереву. Перше дерево – це у нас була Софія. Друге дерево – це була Зірка, мене так всі постійно називають. І третє – сосна – це в мене є Віта. Не знаю, подумала, Віточка Віта буде.